Зберігаємо спокій. Седафітон – заспокійливий засіб. Зараз дуже важливо для нас отримати далекобійні ракети «Атакамс» і «Таурус». Про них ми говоримо вже досить давно. І ось Володимир Зеленський заявив в інтерв'ю CNN, що Україна та Сполучені Штати Америки вийшли на фінішну пряму в питанні постачання Києву далекобійних ракет «Атакамс». Президент запевнив, що ці ракети не будуть застосовуватися по території тимчасової Російської Федерації, але ж Крим, Запорізька область, Херсонська область – це територія України, і про це відомо всьому світові. Під час інтерв'ю в українського лідера поцікавилися, чи вірить він у великий прорив України під час нинішнього контрнаступу. На що наш президент відповів, що насправді ніхто не знає і загадувати ми не будемо, але президент думає, що ми матимемо більше успіху незабаром. І водночас він підкреслив, що для цього успіху нам, звісно, потрібна далекобійна зброя. У Сполучених Штатах та Німеччині наприкінці минулого тижня визнали, що дійсно на порядок денний постало питання про постачання Україні далекобійних ракет. Про це повідомляли і держсекретар США, і глава МЗС Німеччини на спільній конференції. Прес-конференції у Вашингтоні. Але на вчорашній зустрічі у форматі «Рамштайн», я нагадаю, що вчора у Німеччині вона відбулася, це вже була 15-та зустріч, і новий наш міністр оборони був на ній присутній, то там сказали, що постачання Україні ракет «Таурус» не обговорювали. Про це повідомило Міністерство оборони Німеччини. Натомість очільник Пентагону Ллойд Остін на підсумковій прес-конференції за підсумками зустрічі у Рамштайні сказав, що Сполучені Штати залишаються зосередженими на виконанні нагальних пріоритетів. А зараз у України запит саме на ракети більшої дальності. Тобто вони виконують все те, що ми просимо ось тут і зараз. І от зараз наше найбільше прохання – це надати нам ці ракети. Спочатку ЗМІ писали про те, що Байден хоче особисто почути від Зеленського про контрнаступ і запевнити у підтримці. І, як сказав на брифінгу координатор Ради нацбезпеки Білого Дому Джон Кірбі, Байден з нетерпінням чекає на зустріч із Зеленським. І, в принципі, можна було б припустити, що дійсно від почутого і буде залежати рішення Байдена, чи дадуть нам ці далекобійні ракети, чи ні. Але зараз американські видання пишуть, що навіть візит Зеленського до США не стане запорукою успіху в отриманні Україною «Атакамс». Там наголосили, що в Білому домі все ще тривають дебати щодо такої військової допомоги Києву, і відповідь нібито буде негативною. Чому вона може бути негативною? Тому що Сполучені Штати досі бояться ударів по Російській Федерації, бояться ось тих так званих червоних ліній, про які постійно говорить Кремль, і вони, можливо, навіть такими заявами і випробовують Росію, дивлячись на їхню реакцію. Але, як знаєте, ми говоримо, що надія помирає останньою, ми ж таки сподіваємося, що рішення таке буде ухвалене на користь України. І тут варто наголосити, що наш президент вже запевнив у інтерв'ю CNN, що Україна не буде бити по території Російської Федерації. Але координатор з комунікації Ради нацбезпеки США Джон Кірбі, він напередодні сказав, що Сполучені Штати Америки не хочуть, аби ми били по території РФ, але остаточне рішення буде за Зеленським. І така позиція, і так такий виступ, він насправді, можливо, навіть не випадковий. Якщо вони говорять, що рішення буде останнє за Зеленським, то, ймовірно, у Білому домі, у керівництві Сполучених Штатів йдуть розмови про те, чи дадуть дозвіл для України бити крилатими ракетами, далекобійною зброєю по території Російської Федерації. Тому що наші союзники бачать, що ми не б'ємо по цивільних об'єктах. Для нас пріоритет – це дійсно тільки військові об'єкти, і тому, ймовірно, таке рішення і буде. Але те, що сказав Кірбі, воно неабияк розлютило пропагандистів, викликало шквал емоцій, обговорень. І
Що мене поцікавило, це те, що викликало воно у них і впевненість, що ці ракети в Україні таки будуть. Бо вони зараз активно говорять, що ось який там наступ, зараз дощ почнеться, осінь, погода не така, але інші експерти на російських ток-шоу, вони кажуть, так ось і навпаки, тепер, значить, вони танками не поїдуть, зате будуть літати в небі на F-16 і битимуть по нас цими крилатими далекобійними ракетами. Давайте послухаємо, як вони там сперечаються. Теперь, что касается Буданова, его высказывание в отношении того, что к зиме прорвутся, ну, я сомневаюсь. Почему? По двум причинам. Первое, бронетехника не пойдет по грязи, это мы здесь не раз обсуждали, гусеницы узкие, танки очень тяжелые, вязнуть будут 100%, и дроны, 90% дронов под дождем не летают. Но есть же легкие колесные танки французские, АМХ-30. Ну, это мелочь, которая из гранатомета подбивается мгновенно. Просто это несерьезно как-то вот, когда судьбы мира решаются, так часто апеллировать к дождику. Ну, вот, к сожалению, пока еще мы остаемся зависимыми от погоды. Но делается поэтому ставка на что? На ракеты. Вот очередной Вундерваффе. Вы вот здесь абсолютно точно сказали, когда задавали вопрос корреспонденту. Угадали, ну не угадали, а попали на 100%. Вот в яблочко. Да нет, тут не надо быть семи пядей во лбу, чтобы понимать, зачем нужны атаки Таурус. Говорил Подоляк, министр Кулеба, министр Украины, министр иностранных дел Украины, он буквально неделю назад сказал, что ракеты нужны, как раз Анне Лене Бербок, для того, чтобы бить по российским тылам, дезорганизовывать систему управления. И действительно, сейчас Зеленский едет на Генеральную Ассамблею, он будет встречаться с Байденом, требует ракеты «Атакамс» и «JLSDB». И, соответственно, Шольцем будет встречаться по поводу ракет «Таурс». То есть основная задача какая? Вот на сегодняшний день примерно линия фронта, и где-то до 80 километров работают «Хаймерсы», которые мы сбиваем, ну, процентов на 80-90. Соответственно, то есть это центры управления, БК, все на свете. Теперь склады, это все придется складывать. Мы это конечно, все вывели чуть дальше. Двигать. Теперь получается, что у нас передовая, они хотят сделать так, что передовая была без управления, без снабжения, без поставки боеприпасов, резервов и так далее, именно за счет этих ракет. Конечно, ракеты, если говорить откровенно, они представляют определенную угрозу. Смертоносное оружие, очень серьезное оружие. Будут, конечно, последствия на фронте, но деваться нам в любом случае некуда. Но нужно воевать, нужно побеждать. Что нас ждет, когда начнется дождь? А война перейдет в воздух. То есть это будет война крылатых ракет, потому что запасы, которые существуют у Британии, у Франции, у Германии, объединенные, я так думаю, что они передадут суммарно не менее 300-400 ракет. Это много. Это очень много даже для нашей продвинутой системы ПВО. Поэтому опасность очень большая, как вот на этом месте со всеми данными Юрий Альбертович Кнут рассказывал, большой специалист в этой области. Он очень подробно описал, насколько опасно это вооружение. Опасне вооружение, смертоносне, як каже Скабєєва. Тому що, бачите, бояться вони цих атакамсів і таурисів, тому що, кажуть, ПВО їхня не справляється. І ми, в принципі, це бачимо навіть зараз, коли в Криму підтверджують ці прильоти, хоча там окупаційна влада каже, що це були безпілотники. А що ж буде, коли всі ці ракети ось так, до прикладу, полетять на той самий Кримський міст? Очевидно, що дійсно вони його там захищають всіма можливими способами, але ж ми то також не стоїмо на місці, ми знищуємо зараз системи ППО, Тріумф, той славно звісний російський, який начебто захищає їх. Тому я впевнена, що ракети будуть далекобійні, вони будуть летіти туди, куди потрібно. Я маю на увазі по стратегічних цілях, будуть завдавати ударів по тому самому Кримському мосту. А те, що вони кричать, що ми будемо бити по території Російської Федерації, то знову ж таки, тут залежить все і від наших союзників, які закликають нас цього не робити. Але остаточне рішення, як сказав Кірбі, все одно залежить від нашого президента Зеленського.